зіпсовані бюлетені та вибухи біля виборчих дільниць окупантів. Сьогодні на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розпочалися псевдовибори. Про це Суспільному розповів заступник голови Бердянської районної ради Віктор Додукалов. За його словами, вночі на одній з виборчих дільниць пролунали два вибухи. Виборча дільниця номер 268, за їхньою там номенклатурою, біля приміщення Бердянського муніципального ліцею. На сьогодні в них 8 вересня, це якийсь там черговий у них етап виборів, з 8 по 10, сьогодні, завтра, післязавтра, розпочалися саме вибори. Ще заздалегідь були неодноразові повідомлення від окупантів про те, що вони планують це організовувати в якомусь гібридному форматі, нібито турбуючись про безпеку. Добровільно приходити до виборчих дільниць окупантів жителі Енергодара відмовляються, каже міський голова Дмитро Орлов. Тому представники так званої виборчої комісії ходили по домівках місцевих у супроводі озброєних окупантів. Місцеві мешканці масово уникають цих, тобто не відкривають двері і намагаються весь цей період проводити або не в місті, тобто або за містом в сільській місцевості, для того, щоб уникнути цих можливих участі в цих виборах. Багато помилок, кажуть місцеві мешканці, стосовно цих всіх виборчих документацій, які вони підготували. Поквартирне голосування організували окупанти і в Мелітополі. Про це у своєму телеграм-каналі розповів міський голова Іван Федоров. За його словами, якщо мешканці не відкривали, приходили кілька разів. Під час голосування окупанти перевіряли позначки у бюлетенях та підказували. Для того, аби більша кількість людей була вдома, цей день оголосили вихідним.